Поліція Дніпра продовжує розслідувати справу псевдоволонтера, який зібрав півмільйона гривень на лікування померлої дитини. Нагадаємо, використовуючи реальні оголошення про збір коштів для закордонного лікування хворого немовляти, 26-річний зловмисник ошукав тисячі довірливих громадян. Слідчі встановили, у 2018 році чоловік виявив реальне оголошення про збір коштів на лікування дитини та вказав в оригінальних документах реквізити своїх банківських карток. Навіть коли хлопчик помер, спритник продовжував використовувати документи і фотографії малюка для власного збагачення. Вийти на слід зловмисника вдалося завдяки плідній роботі підрозділів кіберполіції. За шахрайство в особливо великих розмірах підозрюваному загрожує до 8 років тюрми. Тим часом правоохоронці радять ошуканим громадянам не зволікати. Одразу звертатися до поліції і нагадують – головний ворог будь-якого зловмисника – пильність. Перш за все потрібно написати заяву до поліції, вказати картку, на яку ви відправили гроші для того, щоб співробітники банку могли цю картку заблокувати. Ми звертаємось до всіх мешканців України перевіряти ту інформацію, яка розміщена в мережі інтернет, особливо на якихось особистих аккаунтах, для того, щоб не стати жертвою таких злочинців.